Мовчу про насильство. Акція під такою назвою відбулась на театральній площі в межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства». Півтора десятка дівчат та хлопців стояли з зав'язаними на роті червоними стрічками, як приклад тих, хто замовчує і толерує насильство. Таким чином вирішили привернути увагу тернополян до проблеми домашнього насильства, каже координаторка акції. Ми всі мовчимо про насильство. Як показує статистика, то 90% жінок не звертаються, оскільки вони бояться, вони мовчать. Так само суспільство, вони коли там ми чуємо, що сусіди б'ються, ми ж, як правило, ми не дзвонимо в поліцію, ми просто там, ну, їхня приватна справа, в них вдома, це не моя справа. І, власне, це мовчання, воно породжує, дозволяє насильству відбуватись. І тому я зібрала цих людей, аби вони показали, що є люди, яким не байдуже, які не готові миритися з таким, і які, власне, показують свою позицію таким мовчазним чином. Попри моральну та фізичну шкоду постраждалим, домашнє насильство також завдає економічних втрат нашій країні, каже Анастасія. Насильство, якщо воно навіть не стосується безпосередньо мене, воно на мене впливає, бо я плачу податок, і мій податок йде не на вдосконалення міста, а на подолання наслідків. І це не окей. Соломія – одна з учасниць акції. Дівчина переконана, проблема насильства є надзвичайно актуальною, тож радіє, що подібні акції в Тернополі відбуваються. Ми не повинні терпіти насильство, ми не повинні в норму вводити насилля, і ми не маємо жодного морального права спостерігати за насиллям. І тому, якщо даним заходом ми хоча б маленькій кількості змогли донести, що як має бути, як не повинно бути, то це вже є така зернинка для чогось кращого, для чогось нового. На акції були й представниці обласного управління превентивної діяльності поліції та управління з дотримання прав людини Нацполіції, які роздавали буклети з інформацією про протидію домашньому насильству. Проблематика дійсно існує така, і тому поліція Тернопільщини не стоїть осторонь. І сьогодні ми приєдналися до цієї акції і будемо продовжувати протягом 16 днів долучатись до всіх можливих акцій, які організовують громадські організації, і також ініціює поліція Тернопільщини, зокрема, також. На тему домашнього насильства в трансмістечку на мольбертах також розташували афіші з QR-кодами. Їх є 9, на кожній з них є меседж певний і є QR-код. За цим QR-кодом всі коди різні, за кожним з них можна знайти посилання на гарячі лінії, на ті громадські організації, які надають допомогу в Тернополі, на номер безоплатної правової допомоги та інші канали допомоги постраждалим, власне. Зі слів Анастасії, всі ці заходи є частиною проєкту «Твоє тіло – не полотно для фарб», мета якого – привернути увагу тернополян до питання домашнього насильства. Зараз же дівчина працює над створенням соціальної реклами, яку планує розмістити на сітілайтах і білбордах у місті.